Радянську вантажівку ЗІЛ на сучасне авто для військових переробив нацгвардієць із позивним «Денді». Він служить на Харківщині у 5-й Слобожанській бригаді Національної гвардії України. Військовий водій каже, за кермом понад 20 років. Торік став до лав Нацгвардії, ремонтує машини та виїжджає на передову забирати бійців. На військовому ЗІЛі 92-го року випуску зробив близько 15 виїздів на фронт, говорить Денді. Після однієї з таких поїздок вирішив розібрати машину і зібрати її майже з нуля. Оновлений після ремонту ЗІЛ тестує на дорогах Харківщини військовий водій із позивним «Денді». Я музику включаю, але чуть тіше, щоб вона працювала, щоб я чув двигателя цей. Цій вантажівці 30 років. На передову їздив на ній півтора десятка разів, розповідає Денді. Потім вирішив розібрати радянське авто і перезібрати його майже з нуля. Я був на Кремінній, на цьому ЗІЛу. Я без тормозів там їхав, але я вивозив хлопців з полі бою, зі зміни. Я їхав без тормозів. Я їхав тупо без тормозів, я доїхав. Їздив до останнього, поки він мог їхати по той грязі, що там була. Такий вигляд авто мало перед початком відновлення. На оновлення ЗІЛу пішло 4 місяці, говорить Денді. Багато чого тут, все з'їто. Я варив, переварював, каркас аж повністю все ж переварював. Чесно, я займаюся цим, моє час швидше пролітає. Я не можу сидіти, так сидіти на місці в телефоні. Денді розповідає, до служби у Нацгвардії їздив і на легкових авто, і на фурах. Водійський стаж – більш як 20 років. Каже, радянський ЗІЛ хотів осучаснити і зробити зручним для водія. Кабіну пофарбували, поставили нові сидіння та кермо, встановили магнітолу. У іномарках там Сканія, ДАФи, є дверка, коли водитель дальнобойщик злазить, вони роззуваються все. Я так же само примудрив, так зробив, що я заліз, розбувся і посів у чисту машину. Я сваркою дружу, то же саме варю. Так що, знаєте, глаза бояться, руки роблять. Позаду, каже автомобіліст, встановив нові стоп-сигнали та додав бампер. Майже усе зроблене своїми руками. Щоб, в принципі, лестницю не ставити, не викидати, хлопець став за це, йому вже полметра висоти, він вже нагорі в кузові. Нині, говорить Денді, ремонтує інші військові авто – легкові, а перероблений ЗІЛ хоче вдосконалити спальним місцем. Але це робитиме наступного року. Лариса Гована, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.